Загорівся третій поверх будинку сім'ї Панцьо на вулиці Щедріна, 50 в Ужгороді приблизно о 23-й годині. Дружина та донька вже відпочивали у спальнях якраз під горищем, де виникла пожежа. Чоловік самотужки намагався загасити вогонь. Спочатку спрацювала сигналізація. Я спустився подивитися, що сталося. Тут відбувся вибух на горищі, від якого дружина і донька підскочили з ліжок, вони вже відпочивали, і відповідно мене покликали, а я, знаходячись тут, після підпалів автомобілів, я вже маю завжди вогнегасник на підхваті, підхватив вогнегасник, спробував загасити полум'я. Сам собі надавав допомогу з опіками, які другого-третього ступеню. Рятувальники оперативно відреагували на повідомлення про пожежу, яке надійшло о 23.01. Три автівки з понад десятком вогнеборців 14-ї та 15-ї пожежних частин прибули на місце пригоди. Викликано також бригаду швидкої, але від госпіталізації власник помешкання відмовився. О 23.36 пожежу на площі 40 квадратних метрів вогнеборцям вдалося локалізувати. Ліквідація ж тривала до близько опівночі. Вогонь пошкодив близько 30 квадратних метрів покриття, 40 квадратних метрів перекриття будівлі і частково мансардний поверх і речі домашнього вжитку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група для з'ясування обставин пригоди. З приводу, власне, причин займання, то зі слів пожежників йде мова саме про несправність димаря. Проте правоохоронці наразі проводять додатковий огляд, в ході якого буде встановлено, чи мав місце там людський фактор, чи ні. У випадку, якщо буде визначено, що там є підстави вважати, що це є злочином, тобто підпалом, тоді відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проте поки що про це не йдеться. Родина Панцьо переконана, що пожежа – спланована акція, варто додати, вже не перша. Дві їхні автівки підпалили у березні-квітні цього року. Нагадаємо, Вікторію Панцьо, яка виграла конкурс на посаду директора Ужгородського пологового будинку, досі не призначили. В Ужгородській міській раді мотивують недостатністю стажу роботи. Кілька акцій непокори колектив медзакладу вже влаштовував. Люди кажуть, у мера міста на цю посаду своя людина. Побачила, відповідно, розлиту якусь рідину на горищі, яка явно після вибуху досить серйозно палала, навіює на думку, що це не просте співпадіння, а це є, враховуючи всі наші, скажімо, історії з березня місяця, з підпалами однієї машини, потім іншої машини, потім конкурс на посаду пологового, який незаконно відмінили, і сьогодні, відповідно, має відбутися суд, який однозначно влада міста не виграє. Це є помста за нашу нескорюваність. І родина Панцьо, і колектив пологового будинку будуть надалі відстоювати свою позицію у правовому полі. Варто додати, за цим фактом вже відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Дана кваліфікація визначена у зв'язку з виникненням резонансу навколо події. Для встановлення остаточних причин пожежі призначать експертизи.